говорить про те, наскільки ми обділені спілкуванню, бо я дитина, у якої матір була вчителькою української мови, до 40 років не розмовляв українською. Після 40 років я зрозумів свою помилку, я її душею прийняв, і з мене полилося. Це перший раз случилося ще, коли була акція «Україна проти Кучми». І з тих пір не залишає мене поетична стезя.